У Г'юстонському зоопарку у штаті Техас відвідувачам вперше показали новонароджене слонення. Воно з'явилося на світ у родині азійських слонів лише 6 днів тому. Його вага – 150 кілограмів. Маля назвали радістю. Ним опікується вся численна родина. Знаєте, як кажуть, дитину виховують усім селом. Те саме у слонів. За дитинчам доглядає все стадо. Якщо комусь здасться, що маля засмучене чи поводиться непевно, до нього неодмінно підійдуть, щоб переконатися, що з ним усе гаразд.